Ви дивитесь новини на Суспільному Волині у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Волинські лісівники відмовилися від користування 32 тисяч гектарів мисливських угідь в Маневицькому районі. Це рішення підтримали на сесійному засіданні обласної ради. Нагадаємо, на профільній комісії облради завідувач сектору мисливствознавства Волинського управління лісомисливського господарства Василь Сухопор сказав, що відмовляються від них добровільно, пояснив це збитковістю щодо їхнього утримання. Кому перейшли угіддя та хто на них претендував – далі у сюжеті. Початком сесійного засідання біля будівлі облради зібралися люди. У коментарі Суспільному кажуть, що вони представники громад, які розташовані неподалік лісомисливських угідь, від яких відмовляються лісівники. Микола Кирилюк говорить, що їх хочуть передати в приватні руки. Ми створили первинник організацію і звернулися до лісгоспу, щоб нам погодили там частину угідь. Сказали нам, що не можуть вони погодити, хоча в той час вони вже знали і погодили інші організації. На закуплені корма, солі, тільки вже виходить, що не буде в нас де навіть господарювати. Більшістю голосів депутати обласної ради припинили право користування мисливськими угіддями державному підприємству «Маневицьке лісогосподарство» площею 12 тисяч гектарів та підприємству «Колківське лісогосподарство» площею 20 тисяч гектарів. Іншими рішеннями вони передали двом приватним організаціям в користування 56 тисяч гектарів. Не голосувала за це депутатка Людмила Кирда. Сьогодні місцеві мисливці, які були в залі, не мали жодної можливості навіть висловити, тому що їхні документи навіть на комісії екологічні не взяли навіть до розгляду. Термін оренди закінчився в минулому році в державному підприємстві «Маневицьке лісове господарство мисливських угідь», то в квітні місяці було погодження і обласного управління лісового господарства, і агенції лісових ресурсів про те, щоб продовжити термін оренди і користування мисливськими угіддями державному підприємству. Що змінилося за цей такий декілька місяців? Я не знаю. Ми будемо боротися і надалі, тому що є ряд юридичних нестиковок. Ми будемо подавати в суд і будемо це рішення цієї, скажімо так, сесії відмінювати. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк. Міжнародна наукова конференція «Волинська ікона дослідження та реставрація» розпочалась у Луцьку. 45 вчених, музейних працівників та реставраторів з України і з-за кордону представили свої дослідження. Захід присвятили 115-й річниці від дня народження українського мистецтвознавця Павла Жолтовського. На виставці у музеї «Волинської ікони» побувала Оксана Кот. Одну з п'яти ікон 18 століття з апостольського ряду реставрувала художниця Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України Олександра Гливка. Працювала над нею, каже, близько року. Друга з них реставрована мною. Вони всі прийшли на реставрацію під дуже важким забрудненням і товстим шаром лаку, який майже повністю закривав зображення і не давав прочитати. Львівські реставратори на виставку привезли роботу, яку завершили кілька днів тому, розповіла завідувачка науково-дослідного реставраційного відділу Львівської філії Мирослава Білецька-Зварич. Власне, це було зображення тільки Варвари. Зі зворотньої сторони там є зображення Воскресіння Христа. І спочатку взагалі це зображення не було видно. І вдалося вирівняти, стабілізувати основу. Ми бачимо успішну роботу реставратора нашої Танії Щук, яка працювала кілька місяців на ту роботу. Відновлювати твори мистецтва відповідально, каже керівник Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України Тарас Откович. Ця робота подібна до праці лікаря-хірурга, говорить реставратор. Можна порівняти з людиною, яка рятує людину, життя людини і здоров'я, так і реставратор рятує пам'ятку мистецтва, повертає її, зберігає її для майбутнього. Один з наших завдань – це повернути до авторського вигляду, не вносити щось своє, не приносити, не прикрашати. Є багато такого, що принципово змінює наше уявлення про мистецтво Волині, а раз в Волині – то мистецтво України. В музеї є абсолютно унікальна пам'ятка, єдина збережена в оригіналі, хоча їх зафіксовано три, але ті три відомі тільки в фотографіях. Портрет наповнен ріст львівського єпископа і київського унійного митрополита Афанасія Шептицького. Він же був ігуменом Жидичинського монастиря. Історик Павло Сеговський приїхав із Польщі. Говорить, співпраця з українськими науковцями і музейниками корисна. Розповідає, що вивчає він.
Я займаюся Холмською унійною єпархією, частина якої була колись на території Волині, біля Любомля і Ратного. Досліджував архівні матеріали у Любліні. Мені було цікаво порівнювати, що збереглося у церквах, які ікони є нині і що є у документах. У співпраці з науковцями-музейниками України можна чимало нового дізнатися. На виставці представили 21 відреставровану ікону різних періодів. Є ікони, які ми збирали у 80-х роках, є ікони, які ми збирали у 2000-х роках, є взагалі надходження вже 21-го століття, які реставрувалися у Львівській філії Національного дослідного центру, у Національному науково-дослідному центрі і в реставраційній майстерні Волинського краєзнавчого музею. І музей не має виставкових залів. І досить довгий період вони будуть представлені саме в холах нашого музею. Тетяна Єлісєєва каже, у перспективі твори іконопису зможуть побачити у музеях міст України. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Цією інформацією завершуємо випуск. Стежте за нашою офіційною сторінкою Суспільного Волинь у Фейсбук і на нашому сайті.